обрали ти, так? Дійсно, друзі, сьогодні ми знаходимося на міжнародному фестивалі повітряних зміїв у селі Трихати. Це вже втретє у нас проводиться такий захід в Миколаївській області. Тож сьогодні вам трохи покажемо, що відбувається саме в перший день, як відбувається відкриття. І, звісно, познайомимося із гостями, які привезли сюди своїх найбільших і найгарніших кайтів. То що, пофестивалимо? 10 ранку, п'ятниця. На фест потроху починають з'їжджатися учасники всеукраїнських змагань із запуску зміїв, гості з різних куточків України та світу. Цьогоріч на Трихати International Kite Fest 2019 похизуватися своїми кайтами приїхали професіонали з 11 країн. Серед них представники Туреччини, Китаю, Франції, Італії, Індії і, звісно, України. Але поки на спортивному майданчику у запуску зміїв можуть потренуватися ранні пташки – найперші відвідувачі фестивалю. Ганна Кисельова зі своєю родиною приїхала з Херсону. Прочитали в интернете очень красивые картинки, видео, были очень интересные отзывы и заинтересовали. Для детей мы в основном показали, как это, что это, ну, как бы на последний звонок детям подарок привезли их сюда, купили змеев, запустили их. Ну, и детям интересно, и красиво, масштабно. Раненько завітали і учасники всеукраїнських змагань учнівської молоді із запуску зміїв. Оцінювати їх будуть за зовнішнім виглядом конструкції змія, якістю його виготовлення, матеріалами. Участвує 10 команд з різних городів і 128 моделей різних класів. Це воздушні змії експериментальні, плоскі, об'ємні, коробчатые, пилотажные, воздушный бой. И самые большие – это у нас модели, конечно, змеи-паровоз. Анна Босякова – кайтерка із Миколаєва, керівниця гуртка із створення зміїв. Кожного року була учасницею фестивалю у Трихатах. Цьогоріч із нею приїхали її гуртківці – наймолодші кайтери Владік і Тая. Представлятимуть місто на змаганнях. Така малеча повчається поводитися з природними явищами. Це вітер, це поле, да? І свіже повітря, блакитне небо. Це оздоровчий процес. І я вважаю, що це дуже важливо для дітей, для сімей. Андрія Купрієвича серед своїх називають першовідкривачем миколаївського кайтингу. Чоловік захоплюється цим спортом з дитинства. У шкільні роки самостійно збирав своїх повітряних зміїв і запускав у небо. Сьогодні представлю на фестивалі два флоу-форма. Один маленький, другой большой. І дві жорсткі конструкції – це змій Ракаку і Дельту. Нарешті в небо починають зійматися повітряні гіганти іноземних гостей. Гільєрме Палау – кайт-дизайнер із Італії. Свого першого змія змайстрував ще у дитинстві. Останні 30 років разом із дружиною професійно займається дизайном та виготовленням повітряних зміїв. На фестиваль до України приїхав вдруге. Я був у багатьох країнах. Минулого року відвідав більше 25 країн. В Україні я був і в минулому році. Вдруге приїхав, тому що це красиве місце. Ми мали чудові враження, тут чудові люди. Це моє життя. Я запускаю кайти і роблю їх все моє життя. Кайти – це моє життя. Це почуття між мною та кайтом у небі. Коли летить він, тоді лечу і я. 3 роки тому ми з дружиною створили кайти «Квіти Дейзі». Наразі ми зробили їх у кількості 30 штук. Я хочу, щоб вони всі літали разом. Зробити сад у небі. Хотіли колись побачити кита у справжньому розмірі? Так от, приїздіть на кайтфест і ви його можете навіть потримати. Але він легший, ніж справжній. Цього красення привезла на Трихати International Kite Festival французька команда Avita Kites. Вони запускають повітряних зміїв по всьому світу вже більше 25 років. Одного дня ми вирішили все змінити. Ми почали робити маленьких кайтів разом усією родиною. Далі їх ставало все більше і більше. Ми вигравали 2 кубок світу, представляючи цих великих кайтів, кайтів-гігантів. Зараз таких великих ми маємо близько 30, а маленьких – 200-300.
Це кит. Це реальний розмір самки кита, що плаває в океані. Ви тільки уявіть, що такий здорувань плаває поруч із вами. Його дизайн унікальний. Він зроблений за макетом дизайнера Піта із Нової Зеландії. Щороку команда отримує запрошення з усього світу. Але український фестиваль їх дуже вразив своїм форматом. Це не перевершено, тому що не завжди можна запустити такого гіганта на пляжі. Ми частіше запускали їх на пляжах, а це змагання відбувається в полі, на траві. Тут дуже дружелюбно, тому що люди підходять фотографуватися, дякують і вітають, що ми запускаємо таких зміїв. Нам подобається такого роду взаємодія із людьми. Організатори підготували для відвідувачів і інші розваги. Всі охочі могли отримати майстер-клас із створення власного змія, подивитися виступи творчих колективів Миколаївщини, політати на повітряній кулі і побачити фест згори. Запалити разом зі Світланою Тарабаровою. Шалено щасливим, літай, літай!